В ефірі «Факти», у студії Інна Шевченко. Добрий день. Слава Україні, героям слава, стало нашим офіційним футбольним гаслом. Рішення одноголосно затвердив виконком Української асоціації футболу, повідомив її президент Андрій Павелко. Також футбольні чиновники проголосували за те, щоб разом з іншими атрибутами на всіх офіційних заходах можна було використовувати і великий герб футбольної асоціації, карту України з Кримом і тимчасово окупованими частинами Донбасу. Наша збірна планує грати на Євро-2020 у новій формі з усіма написами. Про це на прес-конференції у Бухаресті, де нині перебуває українська команда, заявив прес-аташе Олександр Гливинський. Але діалог нашої делегації з УЄФА у Римі досі триває. Успіть переделать практически нет возможностей. Будут, может быть, искать какие-то компромиссы. Вот мы об этом и говорим. Рассматриваются там 2-3 варианта развития событий. Мы говорим об одном варианте, чтобы осталось все как и есть. И у нас аргументы очень жесткие. За минулу добу в Україні виявили 1603 нових випадків коронавірусу. Померло 70 людей. Кількість досить велика. За цим показником ми на третьому місці в Європі. Водночас одужало за вчора понад 5,5 тисяч людей. Найбільше інфікованих виявили в Києві – 217. Серед лідерів також Дніпропетровщина – 121 новий випадок. Майже половина в обласному центрі. Також в області найвища смертність за добу. 13 людей не пережили хворобу. Але ситуація контрольована, запевняють місцеві чиновники. Це не спишечні процеси, там нема групових захворювань по закладах яких чи підприємствах. Люди продовжують хворіти, надходять в стаціонари. На вихідних в Україні працюватиме понад 50 центрів вакцинації у 15 регіонах. Це вчетверо більше, ніж тиждень тому. Щепитися можуть ті, хто записався через сайт «Дія» або контакт-центр МОЗ. Найбільше центрів відкриється на Дніпропетровщині – 13. Обіцяють вихідними розпочати щеплення і в Маріуполі. У Києві ж знову відкриють для вакцинації міжнародний виставковий центр. За два вікенди там щепили 8 тисяч людей. Аби не було натовпу, треба записуватися через сервіс HealthyMe. Щоправда, багато випадків, коли людям не вдається це зробити. Тим, хто впорався, приходити із паспортом. Аби організаційні питання на місці займали менше часу, треба мати і укладену із сімейним лікарем декларацію. Більше часу процедура вакцинації забирає в тих людей, які не підписали декларацію сімейним лікарем. Оскільки доводиться заповнювати необхідні документи, витрачається не 7 хвилин, а півгодини. Тому підпишіть, будь ласка, декларацію сімейним лікарем. У німецькому парламенті відмовилися розглядати пропозицію щодо блокування будівництва «Північного потоку-2». Більшість депутатів відхилила запит фракції «Зелених», яка наполягає, трубопровід не потрібен Європі та ще й шкодить клімату. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель полетить до Вашингтона особисто вирішити суперечності щодо будівництва «Північного потоку-2». Перша нитка російського газогону технічно завершена, повідомила компанія-оператор. Морські секції, які вели з території Росії та Німеччини, з'єднали. Сьогодні почнуть підготовку до закачування газу. Робота над другою лінією трубопроводу триває. Нагадаю, Росія укладає цей газогін, щоб постачати газ європейцям в обхід України. Завантажити українську ГТС, отримати енергетичну незалежність, підняти економіку і поліпшити екологічну ситуацію. Такі перспективи має Україна, якщо візьметься за виробництво зеленого водню. Це одне з видів палива, яке отримують з води методом електролізу. Ним можна замінити природний газ, на ньому можуть працювати промисловість і транспорт. Крім того, зелений водень не шкодить довкіллю. Українські науковці вже порахували, що потрібно для виробництва і проєктом неабияк зацікавилася Європа. Зокрема, з Німеччиною вже підписали меморандум про співпрацю. Про все докладно у репортажі Наталії Кулик. Зелений водень – ключовий шлях до зменшення викидів, тож у Європі всерйоз взялися за розбудову водневої інфраструктури. Зелений екологічний водень отримують з води методом електролізу. Електроенергію для цього використовують альтернативну – сонячних та вітрових станцій. Якщо ви шклянку з водою поставите, два електроди, два цвяхи ви вставите, то буде виділятися у вас водень і кисень.
Технологія давно відома, та зеленого водню у світі менше 4%. А ним можна замінити природній газ у наших трубах. На ньому може їздити транспорт, працювати промисловість. У Німеччині всерйоз вважають, Україна для них може стати основним постачальником зеленого водню. Бо в нас найактивніше з'являються сонячні та вітрові електростанції. Європа дуже зацікавлена. Коли вони побачили наші розрахунки і наші дослідження, то на Україну виділили 10 гігават електролізних установок. Щоб виготовляти зелений водень, знадобиться прісна вода. В Інституті відновлювальної енергетики порахували, на це піде 10% наших запасів. Але вода буде відновлюватися. Тих сонячних та вітрових станцій, які є, замало. Тож, скоріше за все, зводитимуть нові поруч з електролізними заводами. Для української економіки лише плюси. Додаткові інвестиції та робочі місця. А ще омріяна енергетична незалежність від російського газу. 7,5 мільярдів доларів – це щорічний бюджет енергоносіїв, які ми закуповуємо за кордоном. Водень – це технологія, яка дозволить нам задовільнити свій власний внутрішній попит. Ми здатні до 75% експортувати. Причому транспортувати зелений водень можна нашою газотранспортною системою. Нині, коли Росія таки добудовує Північний потік-2 і транзит російського газу через нашу ГТС до Європи катастрофічно зменшиться, це б врятувало нашу економіку. Але під води наші трубопроводи треба кардинально модернізувати. Правильно провести редизайн, который мы оцениваем пока в районе где-то 10 миллиардов гривен в год на следующих 8-10 лет. Те деньги, которые мы туда вложим, мы, в принципе, можем очень быстро получить назад в экономии. Найбільша в Україні газова компанія вже проводить свої експерименти. Чи готові наші труби постачати водень напряму українським споживачам? В адаптовану мережу запускали майже 100% водень, але чистий постачати металевими трубами вибухонебезпечно. Водень і природний газ, він є абсолютно різні по своїх фізичних властивостях. Водень є набагато легший, молекули набагато менші. Було багато моментів з витоками. Ідеальний варіант – суміш до 20% водню, решта – природний газ. Поки що це все експерименти та приблизні прорахунки. В Україні ще немає жодного документа щодо водню. У Міненерго кажуть, над цим зараз працюють. Наприкінці цього року, початок наступного, ми вже будемо мати проект стратегії. Для нас дуже важливо, щоб ми для внутрішнього споживання спочатку почали використовувати водень, а потім вже ми дивилися на експорт. Німеччина вже підписала з Україною меморандум про партнерство. Ми потенційно можемо отримати 2 мільярди євро на розбудову водневої інфраструктури. Але фахівці кажуть, Україні важливо не загальмувати і вже до 25-го року адаптувати під водень законодавство, аби через 10 років ми вже мали перші водневі об'єкти. Наталя Кулик, Ірина Тимчишин, Олександр Пономарьов та Олександр Макушак. Факти ICTV. Триденний саміт лідерів Великої Сімки розпочинається сьогодні у Великобританії. Головні теми – пандемія коронавірусу, економіка та міжнародна безпека. Більша частина саміту пройде за зачиненими дверима. Про загрози з боку Росії і Китаю говоритимуть у неділю, а перший день світові лідери присвятять пандемії. Мова піде про допомогу галузям, які постраждали, і протидію наступу недуги. Також лідери Великої Сімки звернуться до Всесвітньої організації охорони здоров'я із закликом провести нове детальне розслідування походження коронавірусу. Ще одна тема – розподіл вакцин. Джо Байден, для якого це перший саміт у ролі президента США, напередодні підтвердив, його країна надасть біднішим державам півмільярда доз препарату Pfizer. Від самого початку мого президентства я наполягав. Ми повинні атакувати цей вірус всією планетою. Йдеться про нашу відповідальність і гуманітарне зобов'язання зберегти якомога більше життів. Йдеться про наші цінності, а ми віримо, що цінна гідність кожної людини. Напередодні саміту НАТО, який відбудеться 14 червня у Брюсселі, сьогодні у Києві провели молодіжний безпековий форум, який організував фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Головна тема – отримання для України і Грузії плану дій членства в Північно-Атлантичному альянсі. Учасники форуму – молодь, експерти і дипломати – обговорили безпекову ситуацію в регіоні і закликали НАТО виконати обіцянки 2008 року і надати Україні та Грузії ПДЧ. За словами прем'єр-міністра України
2014-2016 років Арсенія Яценюка, якби наша країна була в альянсі, то ані анексії Криму, ані воєнних дій на Донбасі не було б. Він нагадав, нині українське військо захищає не лише нашу державу, але й кордони об'єднаної Європи. Тож Брюссель просто не має права ігнорувати наших прав. Україна буде членом НАТО. І цей форум ми присвятили Бухарестський саміт 2008 року, коли Україні пообіцяли ПДЧ і віце-спікерка Олена Кондратюк. Під час свого виступу вона наголосила, на шляху до євроатлантичної інтеграції Україна заплатила немалу ціну. І справедливість нарешті має відновитися. Вона закликала країн-учасниць НАТО керуватися не політичною кон'юнктурою, щоб не рознівати Росію, а дивитися на реальні перетворення в нашій державі. Водночас і українська влада повинна активніше проводити реформи та тісніше співпрацювати з Альянсом. Це стратегічна мета має бути непохитною і недоторканною для всіх політичних сил України. Цим не можна політично спекулювати під час виборів, і ці норми Конституції ніхто не дозволить переглянути. Напрям нашого євроатлантичного руху залишається і має залишитися незмінним. Влада Литви будує перше наметове містечко для біженців на кордоні з Білоруссю. Адже останнім часом нелегальна міграція з Білорусі до Литви зросла вдвічі. Містечко облаштують у місті Пабраде. Там розміщуватимуть людей, які незаконно перетнули кордони і подали прохання про притулок. Кількість білорусів, охочих виїхати за кордон, збільшилася після того, як Лукашенко силою розігнав мирні протести проти фальсифікацій на президентських виборах. Нині ж після заборони ЄС на польоти білоруським авіакомпаніям, а також коронавірусні обмеження, потрапити в Європу білорусам стає дедалі складніше, а репресії проти вільнодумців та опозиціонерів посилюються. На передовій від початку доби було два ворожих обстріли. Біля Водяного противник застосував міномети калібру 82 міліметри, а поблизу Опитного гатив зручних протитанкових гранатометів. Напередодні атак було щонайменше 12. Один наш захисник поранений. Нині він під наглядом медиків у стані середньої тяжкості. Наші армійці відкривали вогонь у відповідь. У Києві затримали співробітника Укртрансбезпеки, який вимагав хабарі від перевізників. У ДБР повідомили, йдеться про виконувача обов'язків керівника Північного міжрегіонального управління Укртрансбезпеки. Власники маршруток щомісяця мали віддавати йому від 500 до 1000 доларів. За це їм обіцяли значно полегшити життя. Зокрема, не вимагати вести маршрутні листи. Чиновника упіймали на гарячому, коли він отримував другу частину хабаря в одного із підприємців. Нині посадовцю загрожує до 10 років тюрми, конфіскація майна та заборона обіймати певні посади на термін до 3 років. На Черкащині змагалися бригади екстреної допомоги. Аби перевірити не тільки професійні медичні навички, а й психологічні, для лікарів влаштовували абсолютно життєві ситуації. Людей доводилося рятувати, вгамовуючи п'яні агресивні компанії. Хто впорався найкраще, розкаже Ірина Цимбал. Це найкращі команди швидких Черкащини. У змаганнях 6 завдань. Умови до останнього тримали в секреті. Тож учасники, готуючись, відпрацьовували усі можливі ситуації. Готувалися два тижні, ні, більше, ніж два тижні. Тренувалися на роботі, відпрацьовували деякі ситуації. ДТП, сортування при ДТП, травмогляд, реанімація. Приїхали на ДТП до чоловіка, який в'їхав у дерево. Виконати завдання бригадам треба за 10 хвилин. Швидко зорієнтуватись і правильно надати допомогу. У кожній команді два медики і водій. Підтримуй голову, я підхвачу під плечі. Костя, готовий? На раз, два, три.
Поліція, допоможіть, будь ласка. У першому завданні цій команді зі Шполи не вистачило однієї хвилини, але вдалося з'ясувати причину аварії і що чоловік хворіє на цукровий діабет. Трошки не встигли, але я думаю, це не критично, тому що ми саме головне стабілізували пацієнта. Вияснили причину. Він втратив свідомість. Неправильна доза або інсуліна була, або не поїв. Усі завдання – це ситуації з реального життя. Ось як тут. Викликали швидку до вагітної з гострим болем у животі, а в кімнаті – п'яна агресивна компанія. Падіння людини з висоти, знепритомнення, аварії з багатьма постраждалими. Часто медикам екстренки доводиться бути і психологами. Там дівчина кричить, бачили, що ви до колі не йдете. Ви бачили, що случилося? Нічого я не бачила. Робіть, їм погано. Ви держіть. Постійно є люди, які заважають, які не слухають. Тобто прості доручення скажуть, що вони одійшли, вони не виконують. Ну, залучаємо їх до собі допомагати, щоб це їм психологічна підтримка хороша, ну і нам допомога. Найкраще з усім впоралась команда зі Сміли. Вона й отримала кубок переможця. Журі оцінювало, як медики екстренки орієнтуються в складних ситуаціях і як надають допомогу відповідно до сучасних протоколів. Для бригад це ще й можливість перевірити самих себе, аби вдосконалюватись. Це є іспит, тому що до цього іспиту допускаються найкращі. Так, вони повинні запоборотися за те, щоб тут потрапити. Навіть наші іноземні колеги сказали, що наші фахівці є висококласними, і ми хочемо про це просто сказати всім. Так змагаються медики в різних регіонах, готуються до всеукраїнського чемпіонату, а потім уже доведеться підтверджувати свій професіоналізм разом з європейськими командами. І якщо раніше українські медики-екстренки поступалися іноземним, то нині серед лідерів. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Негода не відступає. В Україні знову оголосили штормове попередження. Синоптики прогнозують грози по всій території. Тим часом у кількох селах Рівненщини вже випав град. Зливи з градом пройшли і в деяких районах Дніпра. Льодяні кульки чималого розміру засипали вулиці міста. У соцмережах десятки відео людей, які потрапили в епіцентр стихії. Від учорашньої негоди досі оговтується Харківщина. В Ізюмському районі сильні потоки змили асфальт. Дорога наче після землетрусу. А в Балаклійському районі теж випав град. В області потужні дощі затопили городи, вода стояла по коліна і зіпсувала всю городину. Загалом в Україні через негоду в 6 областях майже півсотні сіл і містечок залишилися без світла. Найбільше знеструмлень на Житомирщині. Нині у постраждалих регіонах працюють ремонтні бригади. Жителі Вишківців на Вінниччині відроджують своє село. І до справи підійшли креативно. Заманюють фахівців безкоштовним житлом. Чи вдається втілити план, дізналась Людмила Цимбалюк. Тихе і вже невеличке село Вишківці стало прихистком для Лариси Дяк. Мешканка Донбасу разом зі своєю родиною врятувалася від війни саме тут. Колись велике селище із тисячою дворів тепер занепадає. Порожніми стоять десятки хат. Господарі одного з будинків дали Ларисі ключі та дозволили жити безкоштовно. Я неплоху пенсію отримую, тому мені в селі можна прожити. Держу курей, огород от держимо, я вже говорю, що природа, звісно. Природа тут хороша. Для відпочинку тут взагалі хорошо. Аби відродити Вишківці і зберегти школу, у село запрошують багатодітні родини, бо є де працювати і є де жити. Люди, які сьогодні не проживають, але мають власності будинок, вони можуть дати ці будинки тільки для збереження, заради того, щоб люди, які приїдуть сюди, поселилися, проживали і підтримували цей будинок в належному стані. У селі проведено інтернет, є централізоване водопостачання, великий будинок культури та школа. І саме в навчальний заклад шукають учителів. Потрібен учитель природничих наук, біологія, хімія. У нас є можливість поселити сім'ї на період проживання і, можливо, з подальшим виплатою будинків. Є в селі робота і для механізаторів, агрономів та медиків. Тут кілька великих фермерських господарств, які постійно потребують працівників. У нас до 50 людей працюють, і ми не зупиняємося над цим, тому ми готові розглядати, тобто нам потрібно всю дорогу люди на роботу. Тваринництво різних, механізаторів, водіїв. Переїхав у село із Донбасу і Дмитро Зотов з родиною. Чоловік запевняє, життя в селі подобається. Тут пасіка, теплиці і робота біля землі. Тут живеться, ну, взагалі отлично, хорошо, как бы, мені тут нравится природа, тишина, спокійствие, нема, как бы, суети такої городської, і дітям є де погулять, де розвернутися.
Нині у Вишківцях понад 20 порожніх будинків, готових прийняти нових господарів. І вже є кілька великих родин із Черкас та Харкова, які хочуть оселитися у мальовничому селі поблизу річки та лісу. І так допомогти йому відродитися. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів. Факти ICTV. Сьогодні Вселенський патріарх Варфоломій відзначає іменини. З тієї нагоди відбулася презентація книги «Варфоломій. Апостольська місія. Пророче бачення» від видавництва «Дух і літера». Передмову до видання написав блаженніший Епіфаній, митрополит Київський і всієї України, глава Православної церкви України. Посаду Вселенського патріарха вже понад чверть століття обіймає патріарх Варфоломій Архондоніс. Автор книги – один із його радників – архідиякон Іоанн Хрисавгіс. Він написав книгу на основі церковних документів, особистих нотаток патріарха та власного досвіду спілкування з ним. Крім того, у книзі наведені роздуми публічних осіб, політичних та релігійних лідерів від папи Франциска до нинішнього президента США Джо Байдена. Ця книга є ніби такий мозаїчний образ, якому з окремих поглядів на особу і діяльність Вселенського патріарха Варфоломія для читача складається глибока, об'ємна картина постаті. Українці на карантині захопилися рослинами. Від нічого робити люди посадили на підвіконнях цілі сади. Досвідчені взялися вирощувати орхідеї, новачки ж раділи і зеленим пагонам цибулі. Наша Люда Корнієвич дізналася, які рослини найменш вибагливі і трішки гарніші за цибулю. Подобаються от неоригелії, от червоного кольору рослини. Вони в природі ростуть на деревах. У флораріумі Сергія, окрім них, є ще екзотичні орхідеї, мох, ліани та інші тропічні рослини, які він збирав і висаджував самотужки. На кухні ростуть пальмові рослини і папороті, лимонне дерево і навіть імбир. Загалом у його квартирі більше сотні видів різної флори. Це захоплення не для краси, а для якогось поєднання з природою. Цього в місті не вистачає. Не так часто виходити кудись в ліс, на природу. Деякі рослини мають корисні властивості для здоров'я. Наприклад, сансев'єрія або тещин язик очищує повітря. З алоє роблять ліки, а англійський плющ допоможе краще спати. Зелень здатна поліпшити настрій або заспокоїти. При виборі рослин, однак, треба звертати увагу на освітлення, температуру і вологість у приміщенні, куди ви хочете поставити вазон. Адже для кожної потрібні відповідні умови та догляд. Фіалки, вони дуже трудоємкі виходять, і скоріше, вони дуже бояться прямих сонячних лучей, бояться, щоб капельки роси оставались на листики. В те час, як зам'якулька з вот цими плотними такими восковими листями, буде завжди насичен зеленню. Також невибагливі в догляді спатіфілум, фікус, грошове дерево, сансев'єрія і кактуси. Хорошо їх, звісно, розполагати на стінах, в кашпо підвісних, на потолків. Можна купити стеклянну вазу. Дуже красиво смотриться, коли ґрунт переплетений з корнем рослин, да, ще якихось мелких камней додати. Подвір'я також можна освіжити зеленню. Біолог Віктор Ганущин із села Кам'яниці облаштував у себе найкращий в Україні альпінарій. Тут ростуть тисячі рослин з усього світу. Зараз цвітуть рододендрони. Після того зацвітуть оці гігантські лілії, бачите? Після того зацвіте ця гортензія. Щоб ця краса зростала і цвіла, треба знати, що, де і як садити, каже біолог. Дерева і квіти чоловік не поливає, зате підживлює компостом. Скошена трава перепріває і через 3 роки стає найкращим органічним добривом. Його може виготовити кожен. Сад має бути мінімально трудозатратний. Завжди треба підбирати рослину у відповідності до тих умов, які у вас є у дворі, у будинку. Якщо у вас будинок в тіні діляночка, то треба підбирати одні рослини, наприклад, гортензії, рододендрони. Найбільш невибагливі – це різні сорти хвойних. Основний принцип – не купувати рослини емоційно через гарний вигляд. Спершу почитайте, чи підходять вони для вашої квартири або саду, і чи зможете ви за ними доглядати. І тільки тоді купуйте. Люда Корнієвич, Світлана Ковбиця, Факти, ICTV. 3 пляжі Арбатської стрілки отримали міжнародну відзнаку – блакитний прапор за безпеку, чистоту й екологічність. Де саме вони розташовані, яку інфраструктуру мають та скільки коштує проживання у навколишніх готелях, дізналася Олена Горячева.
Над Арабатською стрілкою майоріє блакитний прапор. Три пляжі 40-кілометрового узбережжя отримали міжнародну відзнаку якості. Пляжний курорт Арабатка, центральний пляж села Щасливцеве і берег пансіонату «Чайка-1» визнані безпечними, комфортними, чистими та екологічними. Водолазне обслідування води, санітарне состояння самого піска. Це уборка мусора. Тут чистий пісок, сучасні туалети і пристрої для купання маломобільних людей. Але через дощі туристів поки мало. Хоча для декого ця пора найкраща для відпочинку. Гарячі істочники, соляне море. Нам подобається це. Сьогодні бачили таку от в небі стаю журавлів. Це взагалі просто удивительно, як говориться, для Азовського моря. Плюс дельфінів ми бачили. Море прогрівається і потік відпочивальників чекають уже за тиждень. Пансіонати і готелі заброньовані наполовину. Ціни на будь-який гаманець – від 400 гривень у дерев'яному будиночку до 5 тисяч гривень у бунгало-студії з панорамним видом на пляж. Цей номер люкс-студіо, він називається. Він збудований цього року. Високий сезон коштує приблизно 2,5 тисячі гривень за добу за номер. Значить, включає сніданок, шведська лінія, безкоштовне відвідування басейну. Арабатська коса з мінеральною водою і лікувальними грязями стрімко розвивається як бальнеологічний курорт. У селі Стрілкове запрацювала термальна купальня. За 200 гривень цілий день можна сидіти у теплій мінеральній воді, пірнати у гліцеринове озеро, на шезлонгу милуватися заходом сонця озера Сиваш. Це гаряче джерело, яке виходить зі скважини, показано людям, у яких проблеми з опорно-рухальними моментами. Неймовірні відчуття. Я спробувала спочатку в цьому озері покупатися, а потім на контрасті добігти до гліцеринового озера. Воно прохолодне. Таке відчуття, що так років 10 я скинула. Із нових розваг на Арабаті пропонують каякінг лагунами озера Сиваш. Три години подорожі з розповіддю гіда про місцевість, її історію, флору і фауну обійдеться у 250 гривень. Спеціальні навички чи особлива фізична підготовка не потрібні. Для цього нам потрібно грести тільки лівим віслом. За колір води генічеське озеро у селі Приозерне визнано найкращим місцем для оригінальних фото. Найбільш насичений рожевий у липні-серпні. Раніше тут був соледобувний промисел. Тепер сивацьку сіль ропу та лікувальні грязі видобувають і задешево продають місцеві жителі. Це соль, яка пролежала вже рік. Єдірована. Йде більше як антисептик. Можна поласкати горлишко. На Арабатській стрілці кожен відпочивальник знайде заняття до душі. Про екскурсії, розклад руху, транспорту, цікаві локації та розваги можна дізнатись у недавно відкритому інформаційному туристичному центрі у Щасливцевому. Олена Горячева, Даніл Сліж, Факти, ICTV. На цьому факти з вами прощаються до 18:45. Гарного дня!